Ісламська Республіка Іран – головний стратегічний партнер України на Близькому Сході. Щороку товарообіг збільшується, а експорт поповнюється новими виробничими галузями. Напередодні виставки «Іран-Експо-2017» у Торгово-промисловій палаті України провели традиційний бізнес-форум. Обговорювали нові можливості для партнерства. Одна із найголовніших цілей мого візиту – це зміцнення співпраці та розширення торговельних зв'язків Ірану і України. Найперспективнішими сферами ми вбачаємо науку, технології та інфраструктуру. Україна може долучитися до інвестування в іранські інфраструктурні проекти. Крім того, беручи до уваги потенціалу промисловості та видобувній сфері, можна говорити про розширення співпраці у добуванні корисних копалин. Важливим також є налагодження зв'язків банків України і Ірану. За останні 7 місяців цього року товарообіг між нашими країнами вже порядка більше ніж 400 мільйонів доларів. Серед країн, які куди ми експортуємо свою продукцію, Іран посідає 6-те місце. Наступний напрям – це розвиток кооперації, розвиток у інвестиційній сфері. Вже сьогодні іранські делегації вже активно відвідують Україну в пошуку оренди земель, цікавляться переробкою агропродукції з подальшим експортом до Ірану. Тому, в принципі, за тими напрями є ще хороше майбутнє, де ми можемо поглиблювати відносини. Під час українсько-іранського бізнес-форуму ТПП України і Палати Ірану підписали меморандум про взаєморозуміння. Завдяки цьому країни зможуть розширити співпрацю на регіональному і загальнодержавному рівнях. Меморандум про взаєморозуміння між ТПП України та Палатою торгівлі, промисловості надр та сільського господарства Ірану допоможе досягти взаєморозуміння та зріднення міст і регіонів Ірану і України. Президент ТПП України Геннадій Чижиков наголосив на важливості активного пошуку нових партнерів та необхідності укладання прямих договорів з іранськими бізнесменами. У межах зустрічі з іранською делегацією було проведено B2B-переговори і другу виставку «Іран-Експо-2017». Нам цікава іранська конференція тим, що з них недавно зняли санкції, і ми можемо там присутствувати одні з перших. Зараз ми розуміємо, що весь світ відчуває інтерес до Ірану, і у нас є серйозна можливість проінвестувати або там якісь проекти, або отримати якусь пользу і вигоду для нашої країни. Дізнайтеся більше про співпрацю з Іраном на сайті uccci.org.ua.